На Мукачівщині судитимуть члена дільничної виборчої комісії 69-го виборчого округу за незаконну видачу бюлетенів. Прокуратура Закарпатської області затвердила та скерувала до Мукачівського міськрайонного суду обвинувальний акт щодо члена ДВК в селі Завидово Мукачівського району. Досудовим розслідуванням встановлено, що в липні минулого року на позачергових виборах до Верховної Ради член ДВК одномандатного виборчого округу номер 69, діючи всупереч присязі Конституції та виборчим законам, видало особі виборчий бюлетень без наявних до того законних підстав. Нагадаю, минулого року на парламентських виборах, згідно соціології, в перегонах впевнену першість мав Едгар Токар, натомість мінімальним відривом 69-му у Мукачівському окрузі переміг Віктор Балога. Після виборів відкриті кримінальні справи за фальшування.